Ратаан Аль-Шімарі – засновник першого рибного ресторану в пісках Саудівської Аравії. У містечку Рафха, звідки до найближчої оази – 150 кілометрів, а до кордону із Іраком – 45, тепер можна поласувати свіжовиловленим коропом. Бо рибу вирощують і ловлять прямо тут, у дюнах. Як ви знаєте, у пустелі немає ні риби, ні морепродуктів, і взагалі вона не вводиться ніде в цій окрузі. Але ж людям потрібна така їжа. І ось я подумав, якщо хочеш досягнути успіху в чомусь, то йди в ті сфери, якими ще ніхто і ніколи не займався. І я вибрав коропів. Ця риба дуже підходить для нас, росте швидко, а в Саудівській Аравії майже не водиться. Причому особини, яких розводимо ми, за вагою навіть перевершують диких коропів. Рибну ферму Ратаан відкрив поруч із власним рестораном. Кожен відвідувач може сам вибирати, кого саме буде їсти на обід або вечерю. Карпа виловлюють, а потім обробляють на очах у замовника. Потім все як у кращих закладах регіону. Рибу готують на грилі і подають на стіл із пітою і овочами. Найближчим часом підприємець хоче побудувати як прісноводну ферму, так і солону. Тож море, нехай і невелике, посеред пустелі це вже майже реальність.